Добрий вечір. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі про таке. Немовля знайшли на зупинці міського транспорту. Як у Миколаєві працює центр реінтеграції громадян. У Миколаєві презентували результати моніторингу доступності безкоштовних ліків від гепатиту та аутизму. На базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею відкрили навчально-практичний центр за слюсарним напрямом. Діти з аутизмом на Миколаївщині майже 100% забезпечені безкоштовними ліками, які надає держава. Про це повідомила експертка проєкту надання послуг з організації та проведення процедур закупівель Міністерства охорони здоров'я України Інна Сірман. Моніторинг було здійснено у рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. З жовтня по грудень цього року проводили анкетування пацієнтів та лікарів. Ситуація по нозології забезпечення дітей з розладами аутизму дещо краще. Там, на думку фахівців і на думку пацієнтів, непогано йде забезпечення, майже 100% забезпечення лікарськими засобами. Станом на 1 вересня 2019 року на обліку у Миколаєві перебуває 347 дітей з розладами аутичного спектру. Безкоштовними медикаментами скористалися не всі. 34 пацієнти відмовлялися від препаратів, які їм пропонували безкоштовно. Це досить високий показник, але він зумовлений тим, що лікування дітей, хворих на аутизм, з точки зору батьків, вони відмовлялись від препаратів не тому, що їх не задовольняли препарати, а тому, що вони вибирають безмедикаментозне лікування взагалі. Ми знаємо, що існує погляд про те, що лікування таких дітей можливо за допомогою дієт, використання різних БАДів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У приймальному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 5 жінка покинула немовля. Лікаря містянка сказала, що знайшла дитину на зупинці міського транспорту. У цих кадрах з камери спостереження жінка з рук в руки передає немовля лікарці. Після покидає кімнату. Дитину розвернули, дитина доношена, це дівчинка, 3 кілограми 700 грамів, зріст її 53 сантиметри, був визваний черговий лікар, який її тут же оглянув. Все, дитина була оглянута, піднята до пологового відділення, розміщена в палаті, суміші для годування таких дітей в лікарні є. Про покинуту дитину лікарі повідомили правоохоронців. Дівчинку розмістили у пологовому відділенні міської лікарні номер 5. На даний момент стан дитини задовільний, дитина обстежена, готуються документи. І через декілька днів дитина планується на перевід до обласної дитячої лікарні. З подальшим, надіємось на подальше усиновлення, щоб дитина була у повноцінній сім'ї. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у місті Миколаєві працює 5 віконець життя, де породілі можуть анонімно залишити дитину. Розміщені вони у пологових будинках номер 1, 2 та 3, дитячій лікарні номер 2 та міській лікарні номер 5. За 2019 рік у пологових будинках міста породілі відмовились від 10 немовлят. З них одного анонімно залишили у віконці життя. У Миколаєві функціонують два центри реінтеграції для безпритульних громадян. Кого та за яких умов приймають в установи, дізнавались кореспонденти Суспільного. Клієнт центру реінтеграції Віктор Митюк розповідає, має 3 вищі освіти, навчався у Мюнхені, 12 років жив у Сполучених Штатах Америки. Чоловік говорить, без дому залишився через шахраїв. Знайомі підказали, куди піти. Я залишився без документів, повністю без документів і на вулиці. Допомогти мені немає кому. Завдяки своїй наполегливості я зробив документи, але в мене не було прописки. Я вдячний дуже центру, тут мені дали притулок, дали дах над головою і прописали мене. Сьогодні я намагаюся якось влаштуватись на роботу, але ніяк не виходить. І не вийде, тому що медична комісія написала мені друга група інвалідності. Не можу працювати. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало говорить, до нього неодноразово звертались громадські організації стосовно того, що до центру реінтеграції
реінтеграції не приймають громадян. Людей, яких вони або приводять, або особисто вони звертаються до центру реінтеграції, а там не приймають. Процедура ця досить складна, тому що людину спочатку направляють на медичне обстеження, кілька лікарень треба пройти, треба здати аналізи. Тільки після цього, якщо не буде виявлено якихось додаткових захворювань, вона може розраховувати на те, що її все-таки в цьому реінтеграції приймуть. До того, як у людини не буде довідок з лікарень, вона залишатиметься на вулиці, говорить Вадим Жепало. О 9:30 вечора телефонує мені наряд патрульної поліції, якого звернувся громадянин бездомний. І за допомогою вони приїхали і годину стояли під центром реінтеграції. Вийшов черговий і сказав, що ми не приймаємо, тому що нема директора, тому що нема керівництва, приходьте зранку. Закінчилося тим, що цю особу, знаєте, чим закінчилося? Її завезли на вокзал і там залишили залізничний. Для того, щоб вона якимось чином до ранку дотерпіла, отримала направлення і пішла на медичну комісію. Директор центру реінтеграції Олександр Гайдуков говорить, до установи приймають згідно з положенням, аби не наражати на небезпеку клієнтів центру. Зараз їх 48. Особи, які звернулися до центру реінтеграції, повинні перш за все пройти медичну комісію. Що сходить до медичної комісії? Це флюорографія даної особи і РВ-аналіз. І потім ще декілька врачів, які здають за виключення, що дана особа не потребує лікарської допомоги або стаціонарного лікування і не несе з собою якоїсь хвороби або може заразити тих людей, які знаходяться в нашому закладі. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, особисто привозила безпритульного чоловіка до центру реінтеграції та прийняла його не одразу. Що мене дуже здивувало, що людина, яка не має коштів для існування у стані немитості не один день, повинен прийти самостійно в лікарню на Космосі, яка на зупинці Космос, за направленням, пройти медогляд самостійно, також має відправитись до тубдиспансеру, пройти медичний огляд там, отримати всі заключні документи і поїхати на вулицю Радісну у шкірно-венерологічний диспансер, щоб там також пройти певні маніпуляції і з цим всім повернутись назад. Заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк говорить, усі медичні установи Миколаєва приймають в незалежності від наявності реєстрації. Їм повинні, коли вони звертаються, зробити загальноклінічні аналізи і обов'язково ми потребуємо, щоб у них була флюорографія. Оскільки на сьогоднішній день існує проблема взагалі в Україні, в тому числі в місті Миколаєві, з туберкульозом. Тому якби це є обов'язковим. Затрат для проходження флюорографії, крім бажання самого пацієнта, на сьогоднішній день немає, а можливості є 100% у всіх лікувальних закладах. У Миколаєві функціонує Центр соціальної реабілітації «Відновлення», розрахований на 50 осіб. Там також приймають безхатченків. Знаходиться він у Великій Коренисі. Як правило, рідко хтось з бездомних дає згоду, якщо треба кудись їхати. Вони хочуть, щоб це було біля їхнього району, де вони, їхня, там, де вони проживають. Да, тому я вже говорив і не говорю не один раз, що навряд ми бездомні з Колоса, да, вони поїдуть в Корениху. Не всі вони підуть в притулки, не всі, далеко не всі. Основна маса не піде взагалі. У них є робота, у них є определенна райони, де вони проживають, де вони заробляють гроші, де вони живуть. Це їхнє життя, це їхня свобода. І вони звикли к такому життю. У Миколаївському центрі реінтеграції для бездомних громадян, згідно з положенням, приймають виключно чоловіків. Для жінок центру реінтеграції у Миколаєві немає. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні на базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею за гроші держбюджету відкрили навчально-практичний центр. За яким напрямом – далі з матеріалу. Олександр Галай – першокурсник машинобудівного ліцею. Хлопець вчиться на верстатника широкого профілю. За півроку відточив навички роботи на шліфувальному станку. Навчання на новому обладнанні, говорить Олександр, дозволить бути універсальним робітником в подальшому. Основне, що потрібно, тут є. Основне – те, що треба, тут є. І це чудова база для практики. Адже теоретичні знання може дати будь-який заклад. А от практичні навички, та ще й в Миколаєві – одиниці. Переконаний, що наявність обладнання допоможе отримати дійсно гарні знання, щоб і надалі розвиватися у своїй професії.
Загалом обладнання навчально-практичного центру за слюсарним напрямом витратили 266 тисяч гривень освітньої субвенції з держбюджету, говорить директор Миколаївського професійного машинобудівного ліцею Олександр Матвійчук. Це вже другий центр в ліцеї. Ми відкрили центр з металообробки. Якщо подивитись там за моєю спиною, стоять верстати, на то державі було виділено 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ми відкриваємо центр з слюсарних професій. Тут у нас і компресори, і три в одному верстат, який ріже метал ручний, гне метал і крутить метал. От тут у нас і різного виду преси, і ручні, і гідравлічні. От також у нас стрічкова пилка, яка для різання металу, яка дає можливість відрізати метал не тільки під кутом 90 градусів, а й під тим, який необхідно. Все обладнання закупляли через систему «Прозоро». Тут як вітчизняні, так і закордонні зразки устаткування. Створивши центр у машинобудівному ліцеї, не відходять від основного напрямку навчання, говорить Олександр Матвійчук. Слюсарні справи у нас йдуть у всіх професіях. І у верстатниках є слюсарна справа. От. І слюсарі-електрики теж слюсарна справа. Знову ж таки, якщо взяти професію таку, як зварник, там теж є слюсарна справа. Це шостий сучасний модернізований навчально-практичний центр на Миколаївщині, каже начальниця департаменту освіти Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. 259 мільйонів на створення навчально-практичних центрів буде виділено вже урядом для створення навчально-практичних центрів оновлення матеріально-технічної бази закладів професійно-технічної освіти. Якщо раніше виділяли кошти тільки на ті заклади, які були готові по певним напрямом, то на наступний рік трошечки умови змінюються. Це буде проєкт, конкурс проєктів, які будуть подавати заклади. Тобто заклад повинен, як я вже зазначила, бути готовим до навчання на сучасному обладнанні. Колектив готовий навчатися на цьому обладнанні, тому що, перш за все, майстри виробничого навчання повинні навчитися самі, опанувати самі нові технології, а потім навчити своїх учнів. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Крім того, Миколаївщина стала однією із семи областей, що отримали можливість побудувати сучасний центр професійної досконалості у рамках міжнародного проєкту EU4 Skills. Загальний обсяг фінансування – 58 мільйонів євро. Олена Удовиченко каже, на участь в проєкті подали три заклади, які увійшли в цей пілот. Це вище профучилище номер 21, Южноукраїнський професійний ліцей та Новоодеський професійний аграрний ліцей. Проєкт з удосконалення технічної бази розраховується на 4 роки. І це були всі новини на цю годину. Я бажаю вам гарного вечора. На все добре!